Під обстрілами в окопах чи на позиціях за кілька сотень метрів від ворога. Так пише картини художник і військовий Володимир Безрукий. Свої роботи боєць представив на виставці у Запоріжжі. Тут і українські краєвиди, і портрети побратимів та цивільних, з якими звела його доля. Автор каже, для нього кожна робота – окремий живий спогад. В цей момент, коли її бачу, я якби в той час повертаюся в той час, в те місце і навіть відчуваю цей воздух, яка погода була в той момент. Родом художник із Калуша. Як каже сам, малює з дитинства. Але до 2014 року пензлі у руки брав нечасто. Усе змінила Революція Гідності. Володимир знову почав малювати на Майдані, а потім в окопах на Донеччині. На війну він пішов 9 років тому добровольцем. І з початком повномасштабного вторгнення боронив Україну на Запорізькому та Бахмутському напрямках. Можливо, якась віддушина на війні. Я не можу сказати. Просто на війні мені якось воно більше йде. Наприклад, там я коли приїжджаю, там бувають дні, що коли ти скучаєш, буваєш, коли ти в тебе є там сумуєш за будинком. А коли починаю малювати, це мені приносить велику радість. Володимир каже, найчастіше його надихають побратими. Замість полотна використовує дощечки від військових ящиків, двері від зруйнованих будинків та старі віконні рами, обтягнуті плащівкою чи брезентом. Бійці батальйону, де служить Володимир, розповідають, до захоплення свого побратима вже звикли та намагаються підтримувати його. Це все ж таки пам'ять. І тим паче, це не намальоване на дозвіллі десь від нудьги, а дійсно в бойових умовах, на самій передовій. І тому, я думаю, це буде і для поколінь, і для історії. Саме тому роботи художника має побачити якомога більше людей, впевнені організатори виставки. Людина може побачити краски в цьому світі, знаходячись там на позиціях, побачити і показати світ, що він є різнокольоровий, розумієте, в нього таке видіння, то це було для мене просто фантастичне. А далі ми відцифруємо ваші твори, ваші картини, зробимо каталог, і ми його покажемо всій Україні, всьому світу, тому що ми зробимо його і українською, і англійською мовою. Сам Володимир каже, завжди пише на емоціях, тому планів щодо майбутніх робіт поки немає. Єдине, про що мріє – після перемоги писати свої картини у спокійному, затишному місці. А ще хоче створити кілька скульптур. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».